Гра, в яку можна грати вдвох, і росіяни починають це усвідомлювати. Що таке перевзування по-французьки і як шанують українських добровольців? Вітаю, друзі, це ТСН Онлайн, я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок та коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Російські добровольці повідомляють про знищення двох складів боєприпасів у селищі Тьоткіно Курської області Росії. Легіон «Свобода» Росії вже навіть оприлюднив кадри філігранного удару їхньої артилерії по цих об'єктах. Неспокійно з самого ранку і на території Білгородщини. Там чути вибухи. Повідомляють про щонайменше одного загиблого. Це нібито військовий, як повідомляють у телеграм-каналі російського добровольчого корпусу. В автівку, якого прилетіло, а також про кількох постраждалих. Російська ППО повідомляє про збиття 8 повітряних цілей. Прильоти, втім, зафіксували у кількох помешканнях. Тим часом соцмережами ширяться відео панічної евакуації росіян з міста Гайворон. Російський добровольчий корпус раніше пригрозив відкрити вогонь по військових цілях Білгорода та Курська, а їхні бійці звернулися до місцевого населення із закликом негайно виїжджати. Щоденно з території Російської Федерації по Україні, по її мирних містах та селах завдають масовані удари. Гинуть мирні жінки, діти та літні люди. У зв'язку з цим ми попередили населення Курщини і Білгородщини про те, що будемо наносити удари у відповідь. Ми вимушені відповідати і завдавати атак по військовим об'єктам на території цих регіонів. Керівництво цих областей проігнорувало наше попередження. Жодних заходів по евакуації мирного населення Білгородщини та Курщини не вжили. Тому я напряму звертаюся до цих регіонів негайно залишити Курщину та Білгородщину та усі великі населені пункти. І естафету бавовни приймає аеропорт в російському Сочі. Місцеві жителі зафільмували на телефони спочатку стовп диму на литовище, але пізніше й розгледіли величезне полум'я біля самих літаків. У російських соцмережах пишуть, що поруч із аеропортом нібито проходять аварійно-евакуаційні навчання місцевої влади разом з рятувальниками, а бавовна – це так треба, щоб добре відпрацювати евакуацію. Чи зачепило полум'я самі літаки, на відео не зрозуміло. Пізніше і тамтешнє МНС заявило, що пожежа і гасіння заплановані. От тільки ким – не уточнили. Ой, дивіться, щось відбувається в аеропорту, щось горить. Чергова нічна атака дронами. Росіяни випустили по Україні 36 шахедів. 22 знищили наші сили ППО. Про це повідомляють у Генштабі. Дронова атака тривала близько 4 годин. У цей час окупанти також вдарили по українських містах балістичними ракетами та керованими авіабомбами. На Харківщині та Сумщині цієї ночі росіяни масово атакували безпілотниками об'єкти теле- та радіоінфраструктури. Крім того, на світанку ракетою С-300 вдарили по Шевченківському району Харкова. Пошкоджено нежитлові будівлі, а у Вовчанську триває ліквідація наслідків влучання авіабомби. Вона поранила місцевого жителя, зруйнувала декілька магазинів, пошкодила приватні будинки та багатоповерхівки. Під ударом безпілотників була Сумщина. Вибухи лунали у Шості, Тростянці, Білопіллі та Сумах. Там зараз проблеми з мобільним зв'язком, сигналами радіо та телебачення. А на Великописирівську громаду окупанти скинули 31 керовану авіабомбу і запустили 30 ракет з гелікоптерів. Внаслідок обстрілів загинув 54-річний чоловік, поранень зазнали двоє жінок. Масштабну пожежу гасили рятувальники у Херсоні. Там після влучання горіло транспортне підприємство. Знищені 3 автобуси та 3 машини. Ще кілька транспортних засобів пошкоджено. Майже 300 разів атакував ворог прифронтові населені пункти Запоріжжя. Застосував авіацію, дрони, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Потрощене житло. Люди не постраждали. Ще одне тіло знайшли у Сумах під завалами багатоповерхівки, в яку влучив ворожий дрон. Це вже третя жертва російської атаки. Тіла двох чоловіків деблокували напередодні. Пошуково-рятувальна операція на місці триває, адже під руїнами ще можуть бути люди. Зокрема, немає зв'язку із 20-річною дівчиною, яка винаймала тут житло. Напередодні вночі шахет врізався у п'ятиповерхівку, обвалилося 4 поверхи, спалахнула масштабна пожежа. 12 постраждалих мешканців зібрали з лікарні. Російський шахет знищив 15 квартир, ще 30 пошкоджені і аварійні. Рятувальники намагаються демонтувати небезпечні конструкції. Роботу не припиняли навіть уночі.
Із-за сили удару будинок знаходиться в аварійному стані. Тому стіну будинку, яка виходить на дорогу, її потрібно було контрольовано демонтовувати, тому що в будь-який момент вона могла обрушитись. З 5-го по 2-й поверх все знаходиться на першому поверсі, ці всі завали, їх потрібно буде розбирати. Все висить, все тримається, так би мовити, на чесному слові. Загиблих від ракетної атаки вшановують у Кривому Розі. Вдаривши по житлових кварталах, росіяни убили 5 людей і півсотні поранили. Серед постраждалих – 12 дітей, зокрема і 2 немовлят. 5 дорослих пацієнтів у тяжкому стані. Більше про місто у жалобі. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська. Квіти, свічки та дитячі іграшки несуть жителі Кривого Рогу, аби вшанувати жертв цієї трагедії. Небайдужі здають кров для поранених та збирають кошти для родин, що втратили геть усе. Біля 9-поверхівки, що зазнала найбільших ушкоджень, провадять панахиду. Тут загинули 3 жінок та 2 чоловіків. Серед них пані Наталя і її 2 синів-школярів були з нею вдома. Під час удару їх поранено. Чоловік був на фронті. Просто розділяємо біль, нікого у нас тут немає знайомого, не могли лишитися, душа болить. Це наші містяни, це важливо для нас, це біль для кожної, для нашого міста. Пані Анжела із сусіднього будинку саме поверталася додому із песиком. Жінка загинула на місці, їй було 55 років. Усі її знайомі розповідають, вона обожнювала тварин. Добрий чоловіка не було в житті взагалі. Вона вигулювала, ну песика потім дочка знайшла, у песика там глаз повреждений. Собачку забрали вже люди. Внаслідок ракетних ударів по місту загалом постраждали півсотні людей. У лікарнях лишаються 17 поранених, 7 з них – діти. 5 дорослих досі перебувають у важкому стані. Моїх дітей співробітники проживали. Якраз їхня квартира там. Згорівши, потрапила туди. Вони зараз знаходяться в лікарні, в дуже тяжкому стані. Чим можемо, тим допомагаємо. Мешканцям зруйнованих під'їздів таки дозволили зайти всередину. У супроводі рятувальників вони виносять вцілілі речі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН, 1+1. Українські воїни розгромили 9 районів скупчень окупантів. Ефективно відпрацювала авіація та підрозділи ракетних військ. Упродовж доби на фронті відбулося 79 бойових зіткнень. Найактивніше загарбники тиснуть на Авдіївському та Новопавлівському відтинках, поблизу Бердичів, Красногорівки і Тоненького. Там ворожі загони виходили на штурм майже півсотні разів. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 11 атак противника. Це дані Генштабу. Відтиснити наші війська окупанти намагалися на Харківщині, в районі Табаївки, втім, безуспішно. І поки ворог не може взяти наші окопи класичними артилерійськими обстрілами, він застосовує сльозогінну зброю. Скидів токсичної речовини, порівняно з лютим, стало удвічі більше. Напередодні позиції на нулі відвідав Олександр Сирський. Головком ЗСУ відзначив, за 2 тижні жорстких боїв агресор зазнав великих втрат, тож активність ворожої армії помітно знизилася. І про те, що просування росіян на фронті сповільнилося, повідомляє і британська розвідка. За їхніми даними, окупанти відновлюють сили, але досі тривають наступи на захід від Авдіївки і Мар'їнки. Та навіть там за останні 2 тижні кількість атак зменшилася. Йдеться у свіжому звіті Міноборони Великої Британії. Водночас там прогнозують, наступні тижні будуть для українських сил дуже складними. Тим часом аналітики з Американського інституту вивчення війни попереджають, російські війська можуть здійснити раптовий прорив фронту. Це станеться, якщо українська армія і надалі відчуватиме гострий дефіцит боєприпасів та військового обладнання, який спричинила відсутність допомоги зі Сполучених Штатів. Перевзулася. І чого б це? Французька подруга Путіна несподівано накинулася з критикою на Росію через розв'язану війну в Україні. Колишня лідерка французького правопопулістського національного об'єднання Марін Ле Пен давно мала репутацію прихильниці Кремля. Однак під час вчорашніх дебатів у парламенті зазначила, що повномасштабним нападом на Україну Москва, цитую, розв'язала війну на порозі ЄС і найбільш драматичну геополітичну кризу за останні 20 років. Ба більше, за словами Ле Пен, українській нації, що зазнала агресії, вони зобов'язані повагою і підтримкою. І завдяки героїчному опору українського народу Росія зазнала поразки.
Водночас праворадикалка розкритикувала Макрона через заяви про можливу відправку військ західних союзників в Україну. Сам французький президент останнім часом дивує рішучими заявами стосовно підтримки України. І, як анонсував Володимир Зеленський, найближчими днями збирається приїхати до нас особисто. Ну а тим часом обидві палати французького парламенту підтримали безпекову угоду з нашою державою. Хоча голосування носило сигнальний характер і не було формальною ратифікацією. Франція стала першою країною, яка так вчинила. І, як зазначає наш посол Вадим Омельченко, це підтвердження високого рівня солідарності з Україною у французькому суспільстві. А от ідея Макрона про ймовірність відправки військ в Україну вже отримала позитивний відгук у країнах Балтії. Про підтримку цієї ініціативи заговорив президент Литви. Пан Науседа вважає, що варто припинити малювати червоні лінії, адже цим Захід лише допомагає Путіну, який починає думати, що європейці передбачувані і що він може контролювати і маніпулювати. Литовський президент схвально відгукнувся, зокрема, про відправку навчальних місій до України. Тим часом естонська прем'єр Кая Калас під час виступу у парламенті відмовилася гарантувати, що естонські сили оборони не будуть направлені в Україну. На переконання посадовиці, вона не даватиме таких обіцянок, адже обставини можуть змінитися. Крім того, їхня попередня допомога Києву і так може бути розцінена Кремлем як втручання. Адже Естонія дуже хоче, щоб Україна перемогла і повернулася до своїх кордонів, а Росія програла. Ну і ставте вподобайки, якщо сподобалася заява прем'єрки Естонії, і напишіть нам у коментарях, чи потрібні війська союзників на території України і для яких завдань. Це ТСН Онлайн. Далі більше актуальних новин. Шпигуни під прикриттям амбасади. Російських дипломатів піймали на розвідувальній діяльності в Австрії, а допомагати їм мала нібито колишня очільниця австрійського МЗС. Відень оголосив цих осіб персонами нон-грата, адже їхня діяльність несумісна із дипломатичним статусом. Полишити Австрію російські дипломати мають до 19 березня. На висилку Міністерство закордонних справ наважилося після матеріалу віденської газети «Фальтер». Журналісти довідалися, що 23 дипломати, акредитовані при російському посольстві, в останні роки були залучені до розвідувальної діяльності. А колишня голова австрійського МЗС Карін Кнайцель, яка нині живе в Росії, нібито мала допомагати в отриманні інформації з відомством, яке раніше очолювала. Через висилку працівників їхньої амбасади у Кремлі вже пригрозили рішучою відповіддю. Мер Парижа виступила проти приїзду росіян та білорусів на Олімпійські ігри. У розмові з журналістами агенції Reuters Ан Ідальго зазначила, що воліла б, аби Міжнародний олімпійський комітет заборонив спортсменам з країн-агресорок брати участь у змаганнях навіть у нейтральному статусі. Свою позицію вона пояснила тим, що не можна ігнорувати факту агресії Росії проти України і кремлівського керманича, який загрожує усій Європі. Саме французька столиця цьогоріч прийматиме літні Олімпійські ігри. Стартувати вони мають 26 липня, а триватимуть до 11 серпня. Хоча це рішення не в моїй компетенції, особисто я вважаю за краще, щоб російські спортсмени не приїжджали. Вважаю Путіна диктатором, який загрожує Європі загалом і веде війну проти України, позбавляючи її права на існування як народу і як нації. Буде дуже-дуже важко навіть під нейтральним прапором, тому що ми знаємо, який акцент Путін робить на росіянах, цих спортсменах. Я ні на кого не збираюся тиснути, я висловлюю свою думку, як мер Парижа. Ми не можемо робити вигляд, що її не існує. В Україні відзначають День українського добровольця. 14 березня 2014 року з активістів Євромайдану був створений перший батальйон ТРО. Нині сотні тисяч добровольців воюють за незалежність України, а в Ірпіні проводять масштабну акцію, присвячену вшануванню військових, які за власним бажанням пішли відбивати навалу російської орди. Кореспондент ТСН Ігор Бондаренко розкаже подробиці з місця події. Майже два роки Ірпін носить звання міста героя, і в першу чергу завдяки місцевим добровольцям, які стали на захист міста і зупинили наступ росіян на Київ. 38 добровольців ірпінчан загинули в перший місяць повномасштабного вторгнення. Сьогодні їх вшановують хвилиною мовчання та заупокійною молитвою. Тих, хто продовжує боронити українську землю, нагороджують медалями за службу державі. Захисники Ірпіня, які нині воюють на фронті, говорять, нині важче стримувати ворога, ніж два роки тому.
Залишилися всі місцеві. Ми знали Ірпінь як свій дім, допомагали друг другу. Зброя була, боєприпаси були. Давайте так порівняємо, да? Захист Ірпіня і зараз що відбувається, як вам, де важче було? Гатять там, мабуть, більше, частіше. Йдуть на прорив постійно, так що там тяжче трохи. Деяким із місцевих добровольців вдалося приїхати до рідного міста на ротацію. Сьогодні їх частують стародавньою стравою – огірківкою. І це не саморобний алкогольний напій. Головний шеф-кухар з приготування огірківки Костя Грубич пояснює особливості української страви. Огірківка. Зварити розсіли із подрібків. Знаєш, що таке подрібки? Це потрошки. Потрошки. Додати кілька квашених огірків по різних уплатки, тонко покраєну морку, коротше, ми це все зробили. Польову кухню, на якій готується огірківка, розписують малюнком-оберегом, в основі тематики якого ірпінські дуби-захисники. Молоді саджанці, учасники акції, висаджуватимуть в зелених зонах міста. А польову кухню після завершення акції передадуть до 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, яка нині відбиває атаки ворога під Авдіївкою. Разом з нею FPV-дрони та інші військові сюрпризи для росіян. Ігор Бондаренко, Роман Сищенко, ТСН 1+1. Легковик протаранив приватний будинок на Закарпатті. Аварія сталася опівночі у селі Неліпине. 20-річний водій не втримав керма на крутому повороті і на швидкості влетів у стіну. Пробив її і опинився посеред хати. Господарі відбулися переляком, бо спали в іншій кімнаті. З'ясувалося, що винуватець ДТП був п'яний. До того ж, не мав права сідати за кермо, адже водійського посвідчення його позбавили за попередні порушення. Цього разу на парубка склали 3 адмінпротоколи, його очікує понад 30 тисяч гривень штрафу і відшкодування збитків господарям хати. У Запоріжжі запрацював перший в області транзитний шелтер для людей з інвалідністю, евакуйованих з прифронтових територій. Заклад інклюзивний, є пандуси, поручні, великі ліжка, їдальня. Перебувати тут може 20 людей, тож благодійники мають свою евакуаційну групу, яка за потреби вивезе охочих з-під вогню. У притулку їм допоможуть оформити необхідні документи, а опісля люди зможуть вирушити до інших закладів в Україні або за кордоном. Також ми розміщуємо людей і за кордоном. Ми співпрацюємо із Норвегією, співпрацювали з Німеччиною, співпрацювали з Польщею. Ми йому будемо надавати психологічну підтримку, юридичну підтримку, соціальну допомогу. Якщо у людей не буде документів, ми будемо їх відновлювати або робити довідки об інвалідності. І ще більше актуальних новин вже за пару годин в оновленому випуску ТСН онлайн. Поки ж чекаю коментарі під цим випуском. Залишайтесь з нами, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок. Побачимося о 16:00.